Краще з монет, які в 2014 році випустив Національний банк України, стала присвячена 200-річчю від народження Тараса Шевченка. Виготовлена вона зі срібла, важить 500 грамів. Нині колекційна монета, номінал якої 50 гривень, коштує майже 10 тисяч. Всього торік Національний банк випустив 43 види пам'ятних монет загальним тиражем 700 тисяч штук. Відзначили ж за унікальність ідеї та художнє оформлення ще дві – це Кременковський та до 70-річчя визволення України від фашистських загарбників. Найкращою монетою року стала монета, присвячена 200-річчю Тараса Григоровича Шевченка. І це дійсно була знакова подія для всієї України. І ми також прийняли участь у цих всіх заходах по святкуванню. І вважаємо, що монета вийшла достойною, як і за художнім рішенням, так і за якістю карбування. Тут хотілося, знаєте, вийти трошки за рамки традиційності, все-таки 200 років, якось по-новому на це подивитися. І пішли шляхом таким, знаєте, літопис життя Шевченка через портрет, через автопортрети.